Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 28 жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Американський президент Джо Байден планує зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном вже в середині листопада на саміті, який проходитиме у США. І от такій новині передувала зустріч Джо Байдена з головою МЗС Китаю Ван І у Вашингтоні. Раніше китайський лідер вже заявляв, що готовий працювати зі США для досягнення певного порозуміння. Ну і паралельно з цими подіями радник Джо Байдена з питань нацбезпеки Джейкоб Саліван оприлюднив програмну статтю, яка описує зовнішню політику Білого Дому на найближчі роки. І от виходячи з неї, США також готові працювати з Китаєм, оскільки вважають, що Китай залишатиметься провідною країною світу, натомість Росію не називають навіть конкурентом, і вважають, що з загрозами з боку Росії варто просто покінчити. Ну і також вказується, що США, на відміну від попередніх десятиліть, готові працювати з країнами, які не сповідують принципи демократії Заходу. Ну, в цьому контексті варто зауважити, що Україна сьогодні проводить третю зустріч міжнародного рівня щодо нашої формули миру. Головні учасники саміту, до яких все ще намагається достукатися Україна, це здебільшого країни глобального півдня, які займають так званий нейтралітет у війні Росії проти України. Але схоже, що Китай цю зустріч все ж таки пропускає. В той же час на засіданні Радбезу ООН США і Україна звинуватили Росію у приховуванні своїх зв'язків із Північною Кореєю, яка постачає окупантам зброю. Тим часом Збройні сили України продовжують наступ. Зокрема, аналітики запевняють, що українські війська знову дещо просунулися і відтіснили окупантів на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Водночас окупанти продовжують тиснути навколо Авдіївки, незважаючи на катастрофічні втрати. Тож, докладніше, всі ці теми ми з вами сьогодні і обговоримо. Отже, лідери Сполучених Штатів Америки та Китаю Джо Байден та Сі Цзіньпін можуть провести особисту зустріч вже у листопаді. Агентство Reuters повідомляє, що напередодні посадовці зі США та Китаю домовилися співпрацювати над очікуваним самітом між двома президентами. Про це стало відомо після того, як у Вашингтоні пройшли багатогодинні зустрічі між міністром закордонних справ Китаю Ван І та високопоставленими представниками влади США. Ну і тут варто зазначити, що загалом візит міністра закордонних справ Китаю до Вашингтона зараз є першим з 2018 року. Ну, відповідно, є надії на те, що дійсно певний діалог вибудовується. А спочатку Ван І провів сумарно майже 10 годин перемовин із держсекретарем США Ентоні Блінкеном та радником Байдена з питань нацбезпеки Джейкобом Саліваном. Зазначається, що найвищі помічники Байдена порушили ключові питання, які хвилюють Вашингтон. Це необхідність відновлення міжвійськових каналів між двома країнами. А це дії Пекіну у Східно- та Південно-Китайському морях. Це питання Тайваню, питання прав людини, потік фентанілу та випадки затримання американців у Китаї. Ну і крім того, Ентоні Блінкен обговорив із Ваном І питання щодо конфлікту, що спалахує на Близькому Сході. Пізніше Ван І провів близько години на переговорах вже з президентом США Джо Байденом. І з приводу цієї зустрічі представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що Джо Байден назвав зустріч позитивним розвитком двосторонніх відносин. Сполучені Штати та Китай перебувають в умовах гострої конкуренції, і ми вважаємо, що найкращий спосіб впоратися з цією конкуренцією полягає в такій же інтенсивній дипломатії. Президент Байден побачив у зустрічі з топ-дипломатом Китаю хорошу можливість та позитивний розвиток для подальших взаємин. Президент наголосив на необхідності для обох країн відповідально керувати конкуренцією у відносинах, а також підтримувати відкриті лінії зв'язку.
Ну, але все ж таки, як то кажуть, це лише слова. А от справжній результат візиту Ван І до США може проявитися дещо в іншому. Зокрема, агентство Reuters повідомляє, що з'явився позитивний імпульс у підготовці зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна. Зрештою, саме для цього Ван І прибув до Вашингтона. Очікується, що така от зустріч відбудеться на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який проходитиме у Сан-Франциско в період з 11 по 17 листопада. Джерела в Білому домі зараз вказують, що Вашингтон вже готується до такої зустрічі Байдена та Сі, але там же додають, що Китай дуже часто публічно підтверджує факт таких от зустрічей набагато ближче до фактичної поїздки Сі Цзіньпіна, а тому офіційне оголошення про таку зустріч буде набагато пізніше. З боку Китаю є лише повідомлення МЗС про те, що Ван І сказав Байдену, що метою його візиту є пошук шляхів для зупинки занепаду відносин двох країн, цитую, з огляду на Сан-Франциско. Ну, тобто певний натяк на зустріч все ж таки пролунав з вуст міністра закордонних справ Китаю. Офіційні особи Білого Дому зараз вказують, що адміністрація Байдена прагне цієї зустрічі з Сі Цзіньпіном, аби конкуренція не перетворилася на конфлікт. З іншого боку, напад Хамас на Ізраїль додає ще одну тему для обговорення. І у Сполучених Штатах сподіваються, що Сі Цзіньпін після зустрічі з Байденом, зрештою, захоче використати свій вплив на Іран, щоб запобігти переростанню у більш таку широку війну на Близькому Сході. Ну, але поки що Китай так обережно натякає, що, цитую, «дії Ізраїлю виходять за межі самооборони». З іншого боку, загальний контекст от останніх переговорів вказує на те, що в Пекіні все ж таки прагнуть спробувати принаймні налагодити відносини зі США. Сі Цзіньпін запевняє, що від цього залежатиме доля людства, тож ставки дуже високі. Сі Цзіньпін підкреслив, що як дві світові держави, те, чи зможуть Китай і Сполучені Штати встановити правильний шлях взаєморозуміння, має вирішальне значення для світового миру та розвитку, а також для майбутнього та долі людства. Китай готовий дотримуватися трьох принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідної співпраці для сприяння взаємовигідній співпраці зі Сполученими Штатами, належного вирішення розбіжностей і спільної роботи для реагування на глобальні виклики, досягнення спільного успіху та спільного процвітання. Це принесе користь як країнам, так і всьому світу. Отже, зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна, схоже, все ж таки відбудеться вже у листопаді, і коло питань для обговорень доволі широке. А, звісно, серед тем розмови буде і питання війни Росії проти України. Ну і тут цікаво, що напередодні такої зустрічі радник президента США з питань нацбезпеки Джейкоб Саліван опублікував великий програмний текст щодо зовнішньої політики США за президентства Байдена. Цей документ чомусь залишився без уваги в Україні, але його точно варто розглянути. Отут одразу зазначу, що програмний документ Салівана з'явився саме зараз не просто так, тому що в ньому прописані ціла низка питань щодо того, як саме Сполучені Штати Америки вибудовують і будуть вибудовувати відносини зі світовими гравцями. І для українців там також є що почитати. Зокрема, Саліван одразу ж вказує, що найбільше значення мають стратегічні рішення, які приймають ті чи інші країни, як вони організовують себе всередині, в що вони інвестують, з ким вони вирішують об'єднатися, хто хоче з ними об'єднатися, які війни вони ведуть, а які стримують, а яких уникають. Тобто Саліван прямо вказує, що війна Росії проти України і війна в Ізраїлі мають ключове значення для всього світу насправді.
Далі Сальван визнає, що США в останні 20, принаймні, років неправильно змістили фокус уваги в питанні безпеки. Мовляв, після трагедії 11 вересня Америка переключила свою увагу саме на терористичні групи. І зовсім забула про те, що війни можуть відбуватися і між великими країнами. Після 11 вересня Сполучені Штати переключили свою увагу на терористичні групи. Ризик конфлікту між великими державами здавався віддаленим. Ситуація почала змінюватися після вторгнення Росії в Грузію у 2008 році та в Україну у 2014 році, а також у зв'язку з карколомною військовою модернізацією Китаю та його зростаючими військовими провокаціями в Східно-Китайському і Південно-Китайському морях і в Тайванській протоці. Але пріоритети Америки недостатньо швидко адаптувалися до викликів стримування великодержавної агресії та реагування, коли вона сталася. І от далі в цьому контексті Саліван піднімає таке дискусійне питання. Він запевняє, що вивід американських військ з Афганістану був виправданим і навіть корисним для України. Мовляв, вихід з Афганістану був необхідним для підготовки американців до майбутніх викликів. І от одна з проблем виникла навіть швидше, ніж очікували у Сполучених Штатах Америки, каже Саліван. Ця проблема – це вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року. Тобто той виклик, до якого мали би готуватися США після Афганістану, він виник набагато швидше. Тому Саліван запевняє, що, цитую, якби Сполучені Штати все ще воювали в Афганістані, дуже ймовірно, що Росія зараз робила би усе можливе, щоб допомогти Талібану притиснути Вашингтон там, не даючи нам зосередити свою увагу на допомозі Україні. Окрім того, Саліван у документі запевняє, що коли в Білому домі дізналися про наміри Путіна вторгнутися в Україну повномасштабно, перед США постало складне питання. З одного боку, каже Саліван, Сполучені Штати за договором не зобов'язувалися захищати Україну. Але з іншого боку, якщо агресія Росії залишиться без відповіді, суверенна держава буде знищена, а повідомлення буде, по суті, надіслано автократам у всьому світі, які можуть повторити такі само війни по всьому світу. Тож, зрештою, було ухвалено рішення про підтримку України. Ну, а далі Саліван відверто говорить про те, що підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки та партнерів допомагає не лише Україні, а самим Штатам у протистоянні з Китаєм. Ми розпочали процес із союзниками та партнерами Сполучених Штатів, щоб допомогти Україні створити військо, яке могло б захищати себе на землі, на морі та в повітрі, та стримувати майбутню агресію. Наш підхід до України є стійким, і на відміну від тих, хто стверджує протилежне, він підвищує здатність Сполучених Штатів долати будь-які непередбачувані ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Американці дізнаються хулігана, коли його бачать. Вони розуміють, що якби вони відмовилися від підтримки України, це не лише поставило б українців у невигідне становище, оскільки вони захищалися, але й створило б жахливий прецедент, заохочуючи агресію в Європі та за її межами. Американська підтримка України є широкою та глибокою, і вона триватиме. Ну, але показово, що в цьому програмному документі, в цій програмній статті Салівана ставлення США до Росії здебільшого виглядає так, що Вашингтон не вбачає в Росії якогось конкурента, а скоріше проблему, яку треба вирішити. Натомість Китай Саліван називає головним суперником, з яким Штати мають рахуватися. Мовляв, в останні десятиліття ланцюги постачання найважливіших товарів у Сполучених Штатах стали дуже сильно залежати від непередбачуваних закордонних ринків, де домінує саме Китай. По суті, Китай і США, як визнає Саліван, стали взаємозалежними настільки, що на даному етапі не зможуть вижити один без одного. А, звісно, Сполучені Штати нині взялися за розбудову стійких ланцюжків поставок із партнерами та союзниками в життєво таких важливих секторах, включаючи напівпровідники, медицину, біотехнології, важливі мінерали, батареї і так далі, щоб Сполучені Штати не були залежними від Китаю. Але
Все ж таки Саліван тут визнає, що в найближчі роки, як мінімум, США мають рахуватися з Китаєм, а отже і будувати нормальні конкурентні відносини. Нас часто запитують про кінцевий стан конкуренції Сполучених Штатів з Китаєм. Ми очікуємо, що Китай залишиться головним гравцем на світовій арені в осяжному майбутньому. Ми прагнемо вільного, відкритого, процвітаючого та безпечного міжнародного порядку, який захищатиме інтереси Сполучених Штатів та їхніх друзів і забезпечує глобальні суспільні блага. Але ми не очікуємо такого трансформаційного кінцевого стану, як той, який став результатом розпаду Радянського Союзу. Конкуренція буде припливами та відпливами. Сполучені Штати досягнуть успіху, але Китай також. Вашингтон повинен врівноважувати відчуття терміновості з терпінням, розуміючи, що важлива сума його дій, а не перемога в одному циклі. І нам потрібне стійке почуття впевненості в нашій здатності випередити будь-яку країну. Останні 2,5 роки перевернули припущення про відносні траєкторії Сполучених Штатів і Китаю. Тобто, фактично, Джейкоб Саліван каже про те, що не хотілося би Штатам ворогувати прямо з Китаєм. Він розуміє, що обидві країни будуть мати і етапи підйому, і етапи падіння, але, от як він каже, що сценарію Радянського Союзу для Китаю у Штатах все ж таки не вбачають. Разом з тим, Джейк Саліван відверто вказує, що США продовжують будувати альянси по всьому світу по типу НАТО в Європі чи альянс АУКУС в Індо-Тихоокеанському регіоні. Мовляв, саме згуртованість, саме сума цих альянсів дає змогу протистояти автократам та терористам. Бо якби всі були окремо, то, звісно, ситуація була б зовсім інакша. Але так само Саліван вказує, що Сполучені Штати все ж таки відходять від ідеї діалогу лише з тими, хто розділяє ідеї демократії. Мовляв, діалог треба вести і з тими, хто не підтримує ні Захід, ні умовний Схід. Мова йде про країни глобального півдня, це країни Африки, Латинської Америки, Азії та Близького Сходу. Як ви розумієте, ну далеко не в всіх цих країнах дійсно домінує саме демократія. І насправді це дуже важлива зміна в політиці США. Саліван тут багато вихваляється, що Сполучені Штати змогли знайти контакт із багатьма країнами, які раніше вважалися ледь не ворожими через їхню позицію та політику. Ну і тут, до речі, можна сказати, що багато в чому Україна також дала поштовх такій зміні позиції. Зокрема, сьогодні на Мальті розпочалася третя зустріч для підготовки саміту щодо реалізації запропонованої Україною формули миру. Як розповіли сьогодні в Офісі Президента, зустріч проходить на рівні зовнішньополітичних радників та радників з питань національної безпеки. Попередні зустрічі, нагадаю, пройшли у Копенгагені та Джиді. Ну, сьогодні голова Офісу Президента Андрій Єрмак заявив, що цього разу на цій зустрічі представлені понад 65 країн. Це як держави Заходу, так і держави глобального півдня. Нагадаю, на другій зустрічі країн було 43, а на першій взагалі лише 15. Цього разу зустріч проходить вже більш конкретно. Зокрема, на зустрічі презентують і обговорюють конкретні плани реалізації 5 пунктів формули миру щодо ядерної безпеки, енергетичної безпеки, продовольчої безпеки, звільнення полонених та повернення депортованих, ну а також відновлення територіальної цілісності України та міжнародного порядку. А ці плани були напрацьовані робочими групами, до яких увійшли представники посольств різних країн і експерти. Втім, на жаль, Китай, схоже, все ж таки проігнорував цю зустріч, хоча на попередній представники Китаю були присутні. Зрештою, багато в чому позиція Китаю, напевно, буде залежати вже від зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна. В той же час, поки вирішуються такі геополітичні питання, Збройні сили України продовжують свій наступ. За даними Інституту вивчення війни, українські війська знову дещо просунулися і відтіснили окупантів на лівому березі Дніпра у Херсонській області.
Зокрема, геолокаційні кадри, опубліковані 27 жовтня, показують, що підрозділи ЗСУ просунулися далі на південь біля Антонівського автомобільного мосту, це на північ від Олешок. У Генштабі ЗСУ також повідомили, що українські війська продовжують наступальні дії в районі Бахмута Донецької області і на Мелітопольському напрямку у Запорізькій області. Також повідомляється, що минулої доби окупанти продовжили наступальні операції під Авдіївкою, але не досягли будь-яких підтверджених успіхів. Разом з тим, британська розвідка сьогодні запевняє, що втрати російських окупантів під Авдіївкою ймовірно, найбільші за весь 2023 рік. Окупанти не можуть ефективно наступати, як того хоче кремлівське керівництво, але все одно продовжують ці штурми. Протягом останнього тижня тривають важкі, але безрезультатні бої навколо міста Авдіївка. Росія, ймовірно, скерувала до цього сектора елементи чисельністю до 8 бригад. Ці елементи, ймовірно, зазнали одних з найвищих у Росії показників жертв у 2023 році. Російські націоналістичні воєнкори різко критикували тактику військових під час операції. Характер операції свідчить про те, що основний військово-політичний виклик Росії залишається таким же, як і протягом більшої частини війни. Політичні лідери вимагають захоплення більшої території, але військові не можуть здійснити ефективні наступальні дії оперативного рівня. А зараз повернемося до теми ймовірної зустрічі американського президента Джо Байдена та китайського лідера Сі Цзіньпіна і до теми цієї, я би сказав, програмної статті Джейкоба Салівана. А докладніше про це будемо говорити з політологом та експертом з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Тарас Жовтенко з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати. Вітаю, добрий вечір. Пане Тарасе, ну зараз тут уже з'явилися повідомлення про те, що Джо Байден та Сі Цзіньпін все ж таки можуть зустрітися вже всередині листопада у Сполучених Штатах Америки. І тут я почну з такого загального питання. На вашу думку, які на сьогодні от такі ключові теми вимальовуються для обговорення двох лідерів? Ну, в першу чергу, це тема, скажімо так, стратегічної взаємодії між Пекіном і Вашингтоном, враховуючи те, що, ну, з одного боку, Сполучені Штати Америки вбачають в Китайській Народній Республіці певного такого конкурента геополітичного в сучасному світі, але з іншого боку, не називають прямо Китай як джерело загрози для безпеки або Сполучених Штатів Америки, або, в принципі, для безпеки глобальної, так, для міжнародної безпеки. На відміну від Російської Федерації, яку американські доктринальні документи з політики національної безпеки називають все-таки в першу чергу дуже прямо і чітко джерелом загрози для європейської і євроатлантичної безпеки, і відповідно таке формулювання вимагає від безпекового апарату відповідної реакції, так, відповідної взаємодії з союзниками в Європі. Але Китай в даному випадку ці ж американські доктринальні документи називають, ну, таким от геополітичним конкурентом, що передбачає насправді, ну, до певної міри співпрацю в певних стратегічних питаннях, таких як, наприклад, контроль над ядерними озброєннями, так? Це та тема, на яку, до якої Сполучені Штати Америки раніше намагалися залучити Китай. Ну, але очевидно, Китай хотів зайти в цей стратегічний діалог на своїх умовах. Ну і в питаннях того, наскільки Китай може мати вплив на ті авторитарні режими, які становлять пряму небезпеку для Сполучених Штатів Америки або для їх союзників. Це, наприклад, та сама Російська Федерація, той самий Іран. Ну і зрештою тут, очевидно, Вашингтону йдеться про те, щоб налагодити з Пекіном такий стратегічний діалог, який дозволив би з одного боку співпрацювати з Китаєм там, де це потрібно, але з іншого боку побудувати такий формат стратегічної взаємодії, який дозволив би, ну, скажімо так, до певної міри використовувати вплив Китаю на ось такі проблемні авторитарні режими, які, ну, так чи інакше створюють загрози або напряму національній безпеці Сполучених Штатів, або національній безпеці їх союзників. Це така от одна із перших спроб контактів між президентом Байденом і китайським лідером Сі Цзіньпіном уже от в цих нових реаліях російської агресії збройної проти України і от особливо в реаліях того, що ця
цей паттерн, так би мовити, да, ця тенденція гібридної агресії, гібридних конфліктів, вона поширилася в тому числі і на Близький Схід, теж не без участі Росії і не без участі Ірану, двох режимів, на які, в принципі, Китай має безпосередній вплив. Ну і, зрештою, це така от перша спроба уже в цих нових безпекових реаліях налагодити стратегічний діалог між Вашингтоном і Пекіном саме в контексті безпекової співпраці. І тут ще один цікавий момент. Буквально напередодні була така дуже цікава заява, це був офіційний лист звернення китайського лідера Сі Цзіньпіна з нагоди заходів, які присвячені економічній співпраці, так, між Сполученими Штатами і Китаєм. І от там китайський лідер дуже чітко сказав про те, що від, скажімо так, правильного, коректного і рівноправного діалогу між Вашингтоном і Пекіном насправді залежить глобальна безпека і безпека всього людства. Тобто, очевидно, що Китай саме цього прагнув, такого самопозиціонування на міжнародній арені, бути другим центром сили, без Росії, без Ірану, без усіх цих проксі, які насправді Китай використовує в своїх інтересах, але, грубо кажучи, бути другим, противагою, другим центром впливу в міжнародних відносинах і в міжнародній безпеці і налагоджувати уже з цих позицій стратегічний діалог зі Сполученими Штатами. Так, це дійсно був лист до, якщо не помиляюся, комітету з американо-китайських відносин. Там дійсно така фраза була, що від відносин США та Китаю залежить доля людства навіть, висловився Сі Цзіньпін. Але от в контексті цих відносин я одразу так перейду до ще одного блоку нашої розмови. Напередодні у виданні Foreign Affair виходить така велика стаття радника президента США Джейкоба Салівана, в якій той описує, скажімо так, бачення зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки за президентства Джо Байдена. І там цікава є фраза про те, що Джейкоб Салліван каже, цитую, «Китай залишиться ключовим гравцем на світовій арені в осяжному майбутньому», а далі каже, «Ми прагнемо вільного, відкритого, процвітаючого та безпечного міжнародного порядку, який захищатиме інтереси Сполучених Штатів Америки і забезпечуватиме глобальні суспільні блага». То, на вашу думку, така от цитата Салівана, вона не вказує на те, що дійсно у Вашингтоні вирішили, що краще конкурувати, де можливо допомагати один одному, аніж вести якісь великі конфлікти? Чи дійсно це, скажімо так, розрядка у відносинах між двома країнами? Ви абсолютно праві. Там ще була додатковий цікавий факт, цікавий фактаж до цієї цитати. Насправді Джейк Салліван в тому числі говорив про те, що умовно кажучи, неможливо повернутися в реалії часів холодної війни. Uh-huh. То це от протистояння з Китаєм стратегічне, воно абсолютно в жодному разі не буде йти по аналогії з протистоянням з Радянським Союзом, тому що Сполучені Штати Америки, і оце дуже важливо, вони фіналом такого протистояння ніколи не будуть бачити колапс іншої сторони, колапс іншої держави, на опонента, який знаходиться на тому боці. Тобто це такий чіткий сигнал Китаю, що справді це навіть ця конкуренція в геополітиці між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, вона в жодному випадку не буде, боротьбою до останнього, і залишиться тільки один. Це справді конкуренція, яка виходить далеко за межі логіки звичайного такого силового протистояння, яке було в часи Радянського Союзу, яке стримувалося цією доктриною гарантованого взаємного знищення через чисельність і потенціал, скажімо, ядерних арсеналів обох цих ядерних супердержав. Але це буде конкуренція там, де інтереси Китаю і Сполучених Штатів не співпадають, і співпраця там, де ці інтереси співпадають. Тому що інша теза пана Салівана, яку він висловлює в цій статті, що насправді сучасний світ, ось це навіть таке умовне двополюсне протистояння, воно буде абсолютно відмінним від того, що було в реаліях холодної війни, тому що в сучасному світі всі держави і навіть держави-антагоністи, такі як Китай і Сполучені Штати, вони все одно мають, взаємозалежність економічну, торгівельну і так далі. Те, чого не було між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. І це дозволяло мати таке дуже жорстке блокове полярне протистояння. Тобто, умовно кажучи, ось цей новий світовий порядок, який теж, очевидно, буде мати двополюсний характер, так, тільки на одному полюсі будуть залишатися Штати, на іншому полюсі замість Радянського Союзу і в Російській
Російської Федерації, щоб там не думав собі російський диктатор, буде насправді не Москва, а Пекін. Так от, це полюсне протистояння, воно буде в першу чергу враховувати ось ці взаємозалежності, без яких жоден з цих полюсів насправді не втримається. Тому що об'єктивно пан Саліван теж говорить про певну залежність Сполучених Штатів Америки від сировини, яка використовується в високотехнологічній промисловості, і яку Сполучені Штати Америки в тому числі отримують завдяки Китаю і співпраці з Китаєм. Ну, але з іншого боку, пан Саліван також визнає, що існує ось цей глобальний південь, країни, які ну не будуть приєднуватися офіційно і формально до будь-якого з цих двох центрів сили в світовій політиці. Ну і зрозуміло, що це буде такий формат уже гібридної холодної війни, так, без дуже чітких блокових союзів, так як це було в часи попередньої такої класичної холодної війни. А це будуть ну такі от гібридна конкуренція між Китаєм і Сполученими Штатами, і відповідно будуть вибудовуватися нові механізми гібридної співпраці з союзниками і співпраці з тими країнами, які за певних власних причин не приєднуються офіційно ні до одної, ні до іншої сторони. І про це теж пише пан Саліван. Він пише про те, що сучасні міжнародні інституції і інституції міжнародної безпеки, вони теж потребують трансформації під ці нові реалії. Ну і так він теж описує роль Сполучених Штатів в тому, як Вашингтон сприяв таким трансформаціям, відновлював союзи міжнародні і зв'язки із союзниками за океаном після того, як їх порушив президент Трамп. Ну, то зрозуміло, що частково ця стаття має в тому числі і таке от передвиборче спрямування, ну, оскільки там так от дуже неодноразово згадується попередник Байдена і, відповідно, в тому контексті, що зараз нинішня адміністрація має дуже багато в чому виправляти ті помилки, які були здійснені в першу чергу президентом Дональдом Трампом, в тому, що стосується його взаємодії із європейськими союзниками, ну і взагалі ролі глобального лідера Сполучених Штатів Америки і їх ролі в Північно-Атлантичному альянсі. Пане Тарасе, на вашу думку, ця теза Салівана про те, що будь-яка конкуренція в сучасному світі не має повторювати період холодної війни, тобто в Штатах не вбачають, що їх супротивник, їх конкурент має от знищитися як Радянський Союз, ця теза, вона відноситься лише до Китаю чи і до Росії так само? Чому так питаю? Тому що все ж таки існують оці тези про те, що за результатами цієї війни Росія має розділитися на кілька окремих республік. От такий сценарій у Вашингтоні вбачають для Росії? Чи все ж таки це відноситься, ця теза, і до Китаю, і до Росії? Насправді такий сценарій в Вашингтоні розглядають, але його розглядають під трошки іншим кутом. Росію не вважають глобальним центром сили. Ні зараз, ні потенційно. Тобто Вашингтон цей статус визнає тільки за Китайською Народною Республікою. І по замовченню, якщо читати між рядків, то один із імовірних варіантів того, як це можна трактувати на практиці, полягає в тому, що якщо Китай зможе гарантувати стабільність на територіях, які залишаться від Російської Федерації після того, як ну рано чи пізно путінський режим буде знищено, чи то в силу внутрішніх причин, чи то в силу ну якби військового фіаско на полі бою в Україні. Так от, якщо Китай зможе гарантувати, по-перше, стабільність і безпеку на цих територіях, по-друге, безпеку російського ядерного арсеналу, те, що він не буде не потрапить в треті руки і не буде використаний ні проти американських союзників в Європі, ні проти Сполучених Штатів Америки напряму, ну то зрештою за Китаєм може залишитися по замовченню оце, ну скажімо так, право уже не опосередкованого, а прямого впливу на ці території. Тому що по великому рахунку, ну ця теза, вона дуже гарно корелюється зараз з аргументами американців про те, що ну із закликами до китайського керівництва вплинути на керівництво Російської Федерації з тим, щоб ну Росія принаймні зменшила рівень агресивності, так якби своїх атак проти України. І за цим читається те, що насправді ну Китай є одним із ключових факторів, які можуть вплинути на процеси прийняття рішень в самому Кремлі, та от всередині російського керівництва. Тобто, по замовченню Китаю вже цей карт-бланш, так би мовити, видали впливу на внутрішню ситуацію в Росії, на путінський режим. І зрештою, цей карт-бланш він теж може залишитися. Тут Китаю натякають, що Америка в жодному випадку не буде дивитися на Росію як на навіть на регіональну якусь силу, так яка буде здатна впливати хоча б на своїх найближчих сусідів. Але при цьому ну якби Китай буде однією з точок центрів впливу, який зможе потенційно гарантувати для Сполучених Штатів Америки, для цього стратегічного балансу, той факт,
що російські території перестануть бути загрозою стратегічною загрозою для європейської і євроатлантичної безпеки. Пане Тарасе, під час ймовірної зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна, на вашу думку, в якому контексті буде обговорюватися питання України? І чи не затьмарить зараз питання війни Росії проти України питання війни в Ізраїлі? Я думаю, що ці питання будуть підніматися, але вони будуть підніматися в комплексі. Адміністрація Байдена насправді стратегічно зайняла дуже правильну позицію. Зараз зрозуміло, що цю позицію їм треба ще додатково прокомунікувати і обговорити з новими лідерами республіканців, так би мовити, в Конгресі, так, з новим спікером. Ну, от, хоча стратегічно він теж погоджується, що Україну потрібно підтримувати, і головним завданням американців в цьому контексті є недопущення перемоги Путіна в Україні. Але тим не менше, адміністрація Байдена, вона від самого початку, так тільки стало зрозуміло, що за атакою Хамас стоять на Ізраїль, стоять ті самі сили, які, в принципі, інспірували, ну, скажімо так, і війну в Україні, так? Тобто, ну, фактично, це ось той сценарій контрольованого хаосу, так, оцих гібридних регіональних конфліктів, які, зрештою, своєю множинністю мають на меті виснажити Сполучені Штати Америки і Захід. Так от, що за цим всім, по суті, стоять одні й ті самі сили, так? Тобто, ну, це Росія, це Іран, це Північна Корея, вони до певної міри пов'язані між собою і безпековими політичними зв'язками, ну і зрештою спільною ідеєю, як любить говорити російський фюрер, значить, нового міра порядка, так? І він там ще навіть перед самим нападом Хамасу на Ізраїль, він на Валдаї хвалився про те, що от вони там всі строїтелі цього нового міра порядка. Так от, президент Байден абсолютно правильно об'єднав ці речі в комплексі, тому що, ну, оскільки є абсолютно чіткий взаємозв'язок між цими війнами і між тими, хто за ними стоїть, то зрозуміло, що питання протидії цим конфліктам і їх врегулювання, його не можна теж розділяти. Тому що, наприклад, допомагаючи Україні боротися проти російських загарбників, ми послаблюємо російський військовий потенціал, який не зможе використати Іран проти Ізраїлю, наприклад. І навпаки, допомагаючи в тому числі Ізраїлю, так, боротися з Хамасом, ми відтягуємо ресурс Ірану, який не доотримає Російська Федерація і не зможе використати проти України. Тобто це от така, як ніби система сполучених ємностей, так, де не можна розділяти от наші стратегічні пріоритети. Треба діяти в комплексі. Це, ну, з точки зору теорії безпеки, це називається неподільність безпеки. І от, власне, я думаю, що головна мета Білого Дому зараз – це донести ось це бачення до Китаю і дати китайському керівництву, китайському лідеру зрозуміти, що насправді ці питання дуже сильно взаємопов'язані, і принаймні Сполучені Штати Америки не будуть для себе стратегічно розділяти допомогу Україні, допомогу Ізраїлю на формат або-або. Так? Тобто або ми допомагаємо Україні і не допомагаємо Ізраїлю, або навпаки. І саме з таким підходом Сполучені Штати Америки будуть пропонувати в тому числі і китайським товаришам вибудовувати ось цей підхід до стратегічної безпеки. Тобто неподільність безпеки, вона має бути, цей погляд, він має бути розділений і в Вашингтоні, і в Пекіні. Ну і, власне, ми маємо розуміти, що це тільки початок діалогу між американським і китайським керівництвом на рівні такої стратегічної безпеки. І зрозуміло, що від цього початку дуже багато що буде залежати в тому, як далі буде цей діалог розвиватися. Ну і зрештою, це до певної міри буде видно в тому, як Китай себе далі буде позиціонувати і по відношенню до російської агресії проти України, і по відношенню, в тому числі, до того, що відбувається на Близькому Сході, до того, як Пекін буде продовжувати вибудовувати співпрацю з Тегераном. Пане Тарасе, ви трохи раніше вже згадали про тезу Джейкоба Салівана в цій великій статті, про те, що, мовляв, є країни глобального півдня, які не будуть приєднуватися не до західного клубу, не до умовно східного, і з ними так само треба працювати і працювати активно. І Україна зараз так само працює з цими країнами, от прямо зараз, тут без перебільшення, на Мальті проходить третій вже раунд міжнародних перемовин щодо української формули миру. Якщо подивитися кількісно, то дійсно було на першому 15, потім 43 країни, зараз 65. Кількісно нібито ми завойовуємо більше прихильників. Але насправді, на вашу думку, чи вдається нам достукатися до глобального півдня, щоб вони, як то кажуть, не займали цей нейтралітет, а все ж таки ставали на наш бік?
Бачите, тут наше завдання стоїть не в тому, щоб повністю стратегічно змінити думку країн глобального півдня, тому що, в принципі, це неможливо. Які б аргументи ми не наводили, ми повинні приймати об'єктивну реальність, яка є такою, що насправді багато країн глобального півдня, вони в певних економічних, технологічних, торгівельних, інших стосунках зав'язані або на Російську Федерацію, або на Китай, позиція якого є все ж таки ближче до тої самої Російської Федерації. І з цією такою технологічною і торгово-економічною співпрацею з нею дуже швидко зробити, в принципі, можна мало що. Але наша задача мінімум, і це насправді наше стратегічне завдання, там, де є можливість, залучати ці країни до активної участі у реалізації мирного плану президента Зеленського. І на цій зустрічі на Мальті там насправді йшлося про те, що уже по 5 пунктах цього мирного плану вже починають бути напрацьовані конкретні такі от практичні кроки по тому, як ці пункти реалізовувати. І ми чудово розуміємо, що ці от 60 плюс країн, далеко не всі з них будуть погоджуватися брати участь в реалізації абсолютно всіх пунктів мирного плану президента Зеленського. Якісь країни будуть вибирати для себе якісь конкретні пункти. Хтось вибере один пункт, хтось вибере два, хтось вибере три. І залученість, активна, причому залученість країн глобального півдня от по цих пунктах, так, до співпраці з Україною і до реалізації цього мирного плану, це насправді є наша задача максимум. І, до речі, це до певної міри такий підхід, він пояснює те, що насправді, багато було коментарів з приводу того, що, наприклад, на Мальті немає Китаю, да, немає представників Китаю, і нібито це якби дипломатичний провал. Можна це трактувати. Насправді ні, тому що ми теж повинні розуміти, що в мирному плані президента Зеленського є набагато більше, ніж 5 пунктів, і країни-учасниці цієї ініціативи, вони насправді, ніхто з них не брав на себе зобов'язання брати участь у всіх абсолютно пунктах цього мирного плану. Тобто далі, я думаю, це вже буде такий більш робочий формат, де кожного разу на кожній сесії, так би мовити, будуть брати участь ті країни, питання яких обговорюються от на цих конкретних сесіях. Так? І, відповідно, представництво буде дуже сильно варіюватися насправді, але це не означає, що це якийсь дипломатичний розворот тих країн, які, наприклад, зараз не брали участі у цьому заході на Мальті, те, що вони якби відмовилися взагалі від того, щоб сприяти реалізації мирного плану, який представила Україна на всіх міжнародних майданчиках. Тобто це далі вже буде такий більш інструментальний формат, який в тому числі ми теж будемо використовувати для того, щоб політично, принаймні, тримати, утримувати країни глобального півдня в нашому порядку денному, не дати їм повністю скотитися от в цю візію російської пропаганди. Пане Тарасе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Тарас Жовтенко з нами на зв'язку був, політолог та експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї давайте докладніше обговоримо останні новини щодо війни в Ізраїлі, зокрема, початок чи не початок наземної операції Цахалу в секторі Гази і як на це реагує світ. Про це поговоримо після перерви.